В обласній державній адміністрації відбулася прес-конференція переможців національного конкурсу «Благодійник року 2011». Участь у заході взяв і секретар Вінницької єпархії Української православної церкви протодіякон Владислав. Серед тих, хто отримав найвищу відзнаку за благочинність – представництво Міжнародного благодійного фонду Потопаєвої у Вінницькій області та дизайнер і громадський діяч Ольга Родченко. Перемога у всеукраїнському національному конкурсі «Благодійник року 2011» – це перемога всієї Вінниччини, зазначила дизайнер та громадський діяч Ольга Родченко. Цього року на конкурс, який проводився вп'яте, було подано 160 заяв від меценатів. Переможців визначали в 12 номінаціях. Ольга Родченко стала найкращим підприємцем року. Це награда для всіх нас, вінничан, безусловно, це і кожного жителя Вінниці і Вінницької області, хто підтримує нас третій рік підряд, хто вірить в таку благу і хорошу ціль – допомогти онкобольним дітям Вінницької області. Вже втретє на Вінниччині проводиться благодійний вечір з любов'ю до вас на допомогу онкохворим дітям. Акція відбулася під патронатом керівників області та міста. Підтримали захід і народний депутат України Григорій Калетник, і Вінницька єпархія Української православної церкви. У цьому році під час акції зібрали понад 276 тисяч гривень. Все направлено і знаходиться вже вся сума в дитячій обласній лікарні на спеціальному рахунку для благотворительної допомоги з цільовим призначенням на хіміотерапію. Цель цього мероприятия – допомогти онкобольним дітям. Мероприятие проводиться під слоганом «Любов – це єдине, що можна дати другому, нічого не віднімає у себе». Протодіякон Владислав подякував усім прихожанам, які пожертвували кошти на лікування діткам, які хворі на рак. Церква зібрала 80 тисяч гривень. Коли нам здається, що нам дуже погано живеться, коли нам здається іноді, а деяким здається, що дуже добре, вже не знають, як вже жити, що вже придумати. От такі моменти треба піти просто в це онковідділення, подивитися на цих маленьких дітей. Тому що їхніми очима на нас дивиться сам Бог. Тому що ми завжди просимо Бога, подай Господи. А тут Він дивиться на нас їхніми очима і каже, тепер ти подай, скільки можеш. Жертвували люди, було таке, що і останні, і великі суми жертвували, і малі. За все велике спасибі. Протодіякон Владислав зазначив, що на Різдво єпархія обов'язково привітає маленьких пацієнтів онковідділення. А дарунками будуть не лише солодощі, а й штативи для крапельниць, яких не вистачає у лікарні.